думати їх виконувати. Це стыд. Зрій. Ото що? Стыд, що ви робите, люди добрі. Прошу депутатів. Тут є його тато, ну якісь манери треба дитині привчити, щоб це поводити культурно, нормально. Я розумів, я просто хотів запитати, 12 рішень судів, коли територіальна виборча комісія збирається їх виконувати? Я звертаюсь до представників правоохоронних органів, які тут присутні, всі правоохоронні. Що робити з 12 рішеннями судів, які не виконуються? Врешті-решт. Ну що це за цирк? Іменем України, Дмитро. Так, іменем України. Воно розвернулося. Правоохоронні органи не можуть його знайти. То я прошу міліцію зараз дати вказівку патрулям, зупинити його. Не перетворювати обласну раду на цирк. Прошу оголошених депутатів вийти в хол. Будуть видані карточки для голосування, оформлені. Петро, прошу ввести в систему для голосування, щоб депутати могли вже працювати. Це за рік часу двох чоловік. Хотів голова фракції від УНП задати запитання. Яка ситуація з тим депутатом, якого ніби вже ввели від УНП? Вже рішення було. Рік часу. Бачили все, але того ще ні. А потім питається, чому силовика дає гроші на програм чи не дає? Як працюєте, так і дає. Крім того, територіальна виборча комісія звернулася. Це по питанню.